Марганецька громада знов була під ворожим вогнем. Російські окупанти вдарили з важкої артилерії, повідомив голова Дніпропетровської військової адміністрації Валентин Резніченко. Агресор випустив по мирному населенню з десяток снарядів. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. На місці рятувальники обстежують територію. Зазначимо, прибережні населені пункти Нікопольського району під постійними ворожими атаками вже півроку. Середини липня рашисти практично щодня гатять з території тимчасово окупованого Енергодару, прикриваючись Запорізькою АЕС. Першим постраждав Нікополь, говорить голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко. 12 липня о 22-й касета РСЗВ «Град» накрила житловий квартал. В ту ніч росіяни відкрили рахунок вбитих мирних жителів. На сьогодні у своїх домівках та просто на вулицях міст та сіл через ворожі снаряди загинули 34 людини. Ще 145 мешканців Нікопольщини отримали поранення.